Фейсбук не може гарантувати захисту від втручання у європейські вибори. Про це заявив гендиректор соцмережі Марк Цукерберг. Чому він зробив такі висновки, розкаже Олена Абрамович. Навіть Цукерберг безсилий, пише ірландське видання, якому напередодні гендиректор соцмережі дав інтерв'ю. Боротися з дезінформацією максимально ефективно від нього давно вимагають очільники ЄС та США. І Фейсбук не стоїть на місці, запевнив власник. Мовляв, за останні кілька років в Європі відбулася низка виборів, під час яких вдалося відпрацювати техніки виявлення та блокування ботів і фейкових новин. Проте хто знає, наскільки креативними будуть дезінформатори цієї весни – під час виборів до Європарламенту. Ми, безумовно, досягли великого прогресу. Але я не думаю, що хтось може гарантувати безпеку у світі, де є держави, які намагаються втрутитись у вибори. Немає нічого такого, щоб ми зробили і сказали. Тепер ми вирішили цю проблему. Цукерберг назвав ситуацію в цифровому просторі своєрідною гонкою озброєнь. Поки соцмережа нарощує оборону, нападники також застосовують нові тактики. Утім, компанія зупинятися не має наміру і відкрита до співпраці. Минулого тижня Фейсбук уже посилив свої правила політичної реклами в Європі, виконавши запит євроінституцій. А напередодні голосування соцмережа планує співпрацювати з німецьким інформагентством ДПА, яке допоможе перевіряти факти. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».